Щодо військових пенсіонерів. Пункт перший. Однозначно треба терміново міняти законодавство. Та ситуація, яка склалась зараз, вона неприпустима, і про що ми на комітеті вчора прийняли рішення, і міністр соціальної політики Рева нас категорично підтримав. На жаль, ситуацію неврегульованості закону використовують всякі політичні лузери, які не поїхали на молитовний сніданок. Там частина поїхала на молитовний сніданок, частина осталась піаритися. Вони не вникають в проблему. Проблем там дуже багато, тому що пенсійне законодавство військових прийнято в 92-му році і з того часу не мінялось. Але то, що я вчора почув і побачив, дає мені підстави говорити, що ми досить швидко, я вважаю, за тижні можемо все-таки спільно напрацювати з Кабінетом міністрів проект закону, подати його і прийняти.